Друзі, дякую всім, хто допомагає в складну хвилину. Всі, хто знає, що я знаходжусь в лікарні. І хвороба дуже тяжка, але ми переможемо. І як написано на кільці царя Соломона, все проходить, і це пройде. І я впевнений, що ця хвороба, я її переможу. І знову буду повноцінно стану в ряди волонтерів і буду їздити на фронт. Але я не покидаю зараз волонтерство, хоча знаходжусь в реанімації. Допомагаю розвідці, артилерії, планшетами. І думаю, наші хлопці будуть точніше влучати по ворожим позиціям. Дуже переживаю за Авдіївку, за наших хлопців на промці. Хлопці, хай вас Бог береже. Тримайтеся. Волонтери з вами. І молимося за вас. Слава Україні! Героям слава!